Вітаю наших глядачів. Ми розпочинаємо наш новий сезон. Осінь почалася. І наші гості сьогодні – пані Вікторія Федоріна, головний редактор і, по суті, людина, яка створила City Guide Київ Дейлі. Я вас вітаю, пані Вікторія. Спасибо, Леонід Кошелєвич. Отже, цей гайд сьогодні став суттєвою частиною культурного життя міста. Багато хто узнає, які виставки відбулися, які книги надруковані, які будуть чи виставки, чи конференції з вашої інформації. Як мені надзвичайно цікаві ваші інтерв'ю з різними діячами культури. І, по суті, здавалося, що так багато різних інформаційних агенцій, а одна людина може зробити не менше, ніж ті структури, які вже існують багато років. І головне – знайти своє місце. І я можу сказати моє враження як слухача, читача, що у вас є своє обличчя, і воно дуже симпатичне мені. Отже, я хочу вас попросити представити після моїх всіх цих компліментів, що саме ви робите. Я думаю, що це набагато складніше, ніж сказати хороші слова. Але ж я щиро їх кажу. Дуже дякую, Леонід Кошелєвич. Я дуже-дуже вибачаюсь за мій русський, бо моя українська дуже-дуже повільна. Нам не хватит времени на то, чтобы я отвечала, и вы устанете на меня смотреть. Я думаю, что наши глядачі знают, что много людей, які приїхали чи з Москви, як ви, чи з сходу України, вони вивчають мову, вони розуміють мову, і вони є проукраїнські по суті. І тому мова – це другорядне. Отже, слухаю вас. Я создала Київ Дейлі, потому что мне… Сначала мне нужен был ответ на то, не просто куда пойти в Киеве, а что с нами происходит в городе, какого оно качества. И еще вот по какой причине. Киев – это город нерассказанных историй. Киев – город людей, память о которых стирается, а они есть соль вот киевской земли. Вот это закрытое пространство, оно и вокруг нас происходит. Если мы не расскажем о… Владе Троицком. О Владе Троицком. Пройдет время, его трудно забыть, да, но тем не менее. Можно забыть, собственно говоря, первые Гоголь-фесты. Просто молодежь уже смутно только понимает, слышит Гоголь-фест. Я не могу его забыть, честно говоря. Но не знает, что это. Он был, может быть, самый блестящий, потому что это было в еще недостроенном и не отреставрированном арсенале. И еще можно было заливать полы водой и зажигать колеса колесниц. Это было что-то невероятное. Ну, в общем, у меня вот такая простая задача – рассказывать о том, о людях, о героях этих историй, рассказывать о событиях и выяснять, какого оно было качества. Такая вот киевская Атлантида. И по возможности моя задача – не дать всем современникам стать этой Атлантидой. У нас з вами різний досвід. Я народився в цьому місті багато років тому, і воно для мене, ну, природне моє місто. Ви, наскільки я розумію, і з ваших передач знаю, і з ваших текстів знаю, що ви полюбили це місто зовсім не так давно, декілька років тому. І що для вас головне в цьому місті? Як ви оцінюєте культурний рівень того, що тут відбувається? В різних сферах. В театрах, в книговидавництві, де ще ви захочете, про що ще ви захочете сказати, скажіть. Я розділю ответ на дві части. Київ для мене – це не просто соразмірний мені город і дуже удобний для того, щоб в ньому жити, і не просто ласковий город, це чоловічі очі. А это вот расстояние до чужого взгляда, это очень обаятельная и крайне ценная для меня штука, с которой мне оказалось невозможно расстаться. А
Вторая часть вопроса, она касается того, что, что я здесь делаю. И что для меня... Я себя иногда чувствую человеком, который понимает трехмерность Киева, потому что я вот выпускала цикл колонок с архитектором Ярофаловым, и я знаю, как должен быть устроен город. Я знаю истории про какие-то дома. Я прохожу, и у меня вот одно измерение истории. Потом я, как правило, знаю, кто здесь жил и что происходило с вот этим домом или с какую-то ситуацию вокруг какого-то события. Я считаю, что Киеву повезло с художниками. Здесь живут, жили и живут прекрасные художники, которые рисуют не только город, но которые этот город прославят. Киеву повезло с музыкантами. Просто у нас великие музыкальные школы, и не только Бориса Литошинского, а так сложилось, что и композиторы очень сильные, просто созвездия. И мы же, они наши современники, это очень, очень волнительно знать, что мы живем во времена Валентина Сильвестрова, Виктории Полевой, Святослава Лунева, многих других, Золтана Алмаши. Здесь прекрасная исполнительская школа, потому что вот если посмотреть на скрипачей, людей, которые играют на контрабасах, на фортепиано, это же просто мирового уровня исполнители. Здесь живет с нами одновременно в Киеве много интересных писателей и поэтов. И... А кто для вас из киевлян самый интересный, если говорить о писателях и поэтах? Мне интересно, да много мне интересно. Мне интересно читать Александра Ирванца. Пишет он реже, чем мы все готовы прочитать. И мы о нем можем сказать, что это киевский поэт и писатель, потому что он рядом с нами живет и ведет свои поэтические заседания Першакава в кавьярне «Купидон». А его дружину Оксану Оксана, вы знаете? Да, Оксана и знает и делает прекрасных кукол, и это отдельная великая история, которую там, нам всем повезло наблюдать. Я вас запрошую. Мы 25 вересня будем в театральному музеї, музеї історії театру, кіно та музики, відкривати виставку, яка буде присвячена історії єврейських театрів в Україні. Про це майже ніхто нічого не знає, а їх в 20 столітті, ну, зокрема, до кінця 30-х років, а потім вже трохи з 60-70-ті, їх було близько 100. Ми випустили зараз дуже цікаву книжку Ірини Мілєшкіної про цю історію, і 25 вересня будемо відкривати виставку. І там свого часу в Києві був такий ляльковий єврейський театр. Залишилися декілька фотографій тих ляльок. І ми вирішили, що поруч з тими ляльками, яких ми покажемо на фотографіях, дуже доречними будуть ляльки Оксани Цюпи, які вона робила як героїв Тев'є Мовачара. Так що приходьте, я думаю, що це цікавий такий, така синтеза того, що було, і того, що є. Але ж продовжіть, будь ласка, я так перебив. Ну, у вас совершенно, на самом деле, радостная новость. Спасибо за приглашение. И это самые точные люди. Ирина Мілєшкіна – это чудесный профессионал. И куклы Оксаны Тюпы – это... Ну, это такая большая, интересная вселенная. Ее кукол интересно разглядывать, потому что там миллион подробностей. Они, тут невозможно сказать, что они как живые, но они совершенно точно произведения искусства. Это правда. Они любопытные. Это правда. Скажите, пожалуйста, я знаю, что вы еще и театрал, правда? И вы знаете киевские театры. І чи хочете порекомендувати киянам, як людина, яка активно живе київським культурним життям, якісь спектаклі, якісь режисерів, акторів, які з вашої точки зору найбільш цікаві? Ну,
Первый театр, совершенно титульный, это театр Ивана Франка. В нем ставят сейчас и молодые, и все премьеры смело можно советовать, потому что и молодые, которые там ставят, например, Иван Урывский, это интересно, это уровень. А який спектакль це? Про який йде мова? Лимерівна. Он хороший, он очень умный. Мне очень нравится театр на левом берегу Днепра. Там очень сильная команда, и там ставят не только режиссеры театра, но в этом сезоне, сезон начнется со спектакля «Я романтика» Александра Середина, это харьковский режиссер. Он меня потряс, я увидела Хвалевого. Это было очень интересно. Всем советую обязательно сходить на Довженко-центр и увидеть спектакль «Кайдыши 2.0». Это по Нечу Левицкому ремейк написала Наталья Ворожбит, поставил его Максим Галенко. И это очень сильный спектакль. Нечуй Левицкий, как он живет в наши дни. И поэтому по этому же тексту будут ставить фильм. Колись я повернувся, може, в першій своїй поїздці до Парижу. Я був з людиною старшого покоління. Сьогодні я вже людина старшого покоління. А тоді мені було близько років 60, а моєму колезі було близько 80. І коли ми повернулися, я запитав його, як ваше враження? А він мені сказав, що я щасливий, що я народився і живу в Києві, в місті культури, де є чудові бібліотеки, де є театри, де є вся інфраструктура, яка є в інших містах світу. Мене вразила ця відповідь. Це правда так, і коли, знаєш, живеш всередині такого міста, не дуже над тим задумуєшся, не дуже осмислюєш це. Хоча відчуваєш, мабуть, як ви відчуваєте, як і я відчуваю. Добре, про театр ви нам розказали, трохи про літературу. Тепер розкажіть про ваші основні проєкти, які ви реалізуєте, які хочете реалізувати, які хочете, щоб кияни узнали про них. Кроме основного моего приложения всех сил сайта Kyiv Daily, на котором есть и анонсы, и интервью, и какие-то тексты, которые выходят после выставок или после спектаклей, это рецензии, я очень стремлюсь к таким аналитическим текстам. Я ежедневно занимаюсь тем, что веду телеграм-канал Kyiv Daily. Это отдельная история, они не пересекаются. Канал не дублирует текстов и ссылок на сайт, никогда этого не делает. Это просто каждое утро подписчики канала получают такую шпаргалку о том, куда идти вечером. Я это делаю. Почему я не получаю? Я виноват. Я вас подпишу. Это совершенно личностная вещь. Это я могу посоветовать, глядя в глаза моим хорошим друзьям. Это мой выбор, да. Но это помогает мне видеть, знаете, как утром человек-дачник живет, он выходит в сад, смотрит на него и понимает, что полить, что постричь. Вот я понимаю приложение, все объекты для приложения своих сил. Ви згадали Валентина Сильвестрова, так його богателі – це теж такий вихід в сад. Ми тільки сьогодні з Костянтином Сівовим говорили про Валентина Сильвестрова, що його всі богателі, ці коротенькі, світлі, дуже музичні твори, він їх пише зранку. Він коли прокидається, він світла людина, світлі думки, і він їх передає світові. Я дуже радий, що ми вже випустили декілька таких наборів його дисків з фантастичними текстами. Зізнаюся, що я в своїй машині, я за кермом, я вже 5 років їжджу, тільки слухаючи його музику. Це зовсім інший настрої, зовсім інше світобачення. Звичайно, бачимо все інше, але коли з тобою поруч така світла людина, такі світлі моменти, це дуже важливо і дуже
ну, впливає на наше життя, то я радо приєднаюся до ваших новин. Ну, це одна сторона, а інша. Ну, от ви повідомляєте, що буде в день. А які проєкти ви зараз запланували, що вам хотілося зробити? Які з ваших проєктів найбільш важливі для вас? Наверное, мне важны все. Мне нравится. Мне нравится разговаривать с нерассказанными героями или с теми людьми, которые, мне кажется, заслуживают того, чтобы как можно чаще о них говорили. Они должны быть предметами обсуждения. Я сейчас ездила на фестиваль в Черновцы и привезла с собой полный диктофон. Расскажите нашим глядачам, что это за фестиваль? Это международный поэтический фестиваль. Он посвящен поэзии, да? Кроме поэзии, местной поэзии, местным великим поэтам, которые стали достоянием мира. Паулю Цилану, Розе Ауслендер и другим. Поэтому на него приезжают традиционно австрийские поэты, немецкие поэты, украинские поэты, и звучит многоголосие поэтической речи разных стран. Вы сказали, что этого года были еще и израильские поэты? Были израильские поэты, и на меня произвел впечатление большое Шимон Адав. Я расскажу, я интервью с ним я помещу на сайте Киев-Дейли. Вот такой анонс. Это ще дуже хороший фестиваль, який існує вже, може, років 10, і дуже хороший формат вони обрали, що, крім того, що виступають закордонні поети, які читають свої вірші, вже перед тим підготувалися українські поети, які переклали їх вірші. І тому це не тільки звучання слова, а це і розуміння того, що читають ці поети. Я вам буду дуже вдячний, і так як ви знаєте, що ми друкуємо «Альманах і Гупець», може, можна буде надрукувати це ваше інтерв'ю і поезію поета, якого ви назвали, в «Альманасі і Гупець». Я поділюсь з удовольствием. Ми свого часу видали фантастичну антологію сучасної ізраїльської поезії. У мене виникла така проста думка, що, ну, я знаючи більш-менш добре українських поетів, я звернувся до моїх колег в Ізраїлі, що вони звертаються до найбільш популярних сучасних ізраїльських поетів 10-15, а я звертаюся до таких самих в Україні, до знаних і цікавих українських поетів. Вони перекладають один одного. Звичайно, ті не знають українську, ті не знають івриту. Але ж ми підготували їм підрядники, і ми записали голоси тих ізраїльтян, коли людина, яка перекладала, чула ритм тексту. Голосовку. Потім були дуже докладні коментарі. І був ще вибір у українських поетів, кого вони хочуть, хто йому більш співзвучний. Може, когось цікавила соціальна поезія, а когось цікавила, навпаки, лірика. І мені здається, що вийшла дуже хороша збірка. І, ну, ті, хто розбирається, ті, хто читає, її оцінили. На жаль, зеркальна така збірка в Ізраїлі не вийшла, бо наші партнери, ну, може, вони менш активні, може, в них важче їм видавати, але ж я не відмовляюся від цієї ідеї. Я знаю, що чимало вже цікавих українських поетів перекладені івритом. Добре. Ну і ще про щось розкажіть з того, що ви робите, бо все це цікаво, як на мене. Мне хотелось бы сделать, это не такие творческие вещи, но мне хотелось бы придумать такое. Мне, например, вот у Телеграма есть ограничения, у рассылки Киев-Дейли, утренней в Телеграм. Я пишу там только про премьеры. И если длится спектакль обычный, репертуарный, другие дни, он уже выпадает из этих моих новостей. Я хотела бы придумать такое приложение, которое было бы на сайте Телеграмом, календарем. Нажимаешь на день, и там весь спектр возможностей. Вот это вот такой обычный чернорабочий план. Я вам запропоную зараз идею. Надо. Мы своего часу з моєю дружиною, з моїм другом, у них недалеко дні народження. І домовлялися, як же відсвяткувати
чи раніше, чи пізніше, а потім ми вирішили, що для святкування може бути будь-який день травня, включно до 31 травня. Угу. Я думаю, і так може бути. Я думаю, що в цій телеграмі може бути прем'єра, там, не знаю, містер Ікс. Але ж якщо ви не побачили ще містер Ігрек, то ви сходіть туди. І все, дуже просто. Не треба бути рабом форми, тим більше знаючи розмаїття того, що ви робите, і це не повинно бути бар'єром. Я вам дуже вдячний, бо не всі встигають на прем'єру, не всі вільні люди. Я, наприклад, там, ти кудись поїхав, чи тимось іншим зайнятий. Я пропоную вам таку ідею, якщо вона вам підійде, то буду радий. А тим більше я цим скористаюсь одним з найперших. Хорошо. Я знаю, що ви ще робите хороші тексти перед виходом цікавих книжок. І намагаєтесь розповісти тим, хто читає, а попри всі слова, що читають менше, це не зовсім правда. Розповідаєте про нових авторів, нові книжки. Хто останнім часом попал в ваше поле зору? Рубрика «Препринт». Я ее очень люблю, и у меня с ней на самом деле невзаимные отношения. Я очень люблю рассказывать про новые книжки, потому что мне кажется, что это увеличивает жизнь книги, потому что ее ждут, и читатели у нее уже заранее есть. И я стараюсь как можно короче, яснее, понятнее рассказать тем людям, которым эта книга необходима, о том, почему, собственно, она им необходима. Это не просто аннотация, не такой живой человеческий простой текст. И отрывок, который лучше всего эту книжку представляет. У меня с ней, с этой рубрикой, последняя статья, которая в ней вышла, это не препринт, это... Поскольку я была в Черновцах, я собрала в одной публикации несколько воспоминаний великих людей о Черновцах. Эти книги вышли, но для меня это было интересно с точки зрения такой историографической, потому что там были воспоминания о Черновцах Дроздовского. Это очень старая публикация, она не воспроизводилась, очень жаль, что нет. И я, поскольку я была в Черновцах, я сфотографировала памятную доску на улице Шевченко 42, в котором это дом, где жил Дроздовский. Там очень теплые слова. Его очень хорошо представили, что это гражданин мира, человек, который жил и творил в этом доме, это гражданин мира. И я забыла дословно как, но в этой надписи отсутствовала бюрократия и равнодушие. Это было очень красиво. Роза Ауслендер, Игорь Померанцев со своей книгой про Черновцы. Кто-то еще. Александр Бойченко. Это не препринт, это, Александр, скажем... Александр тоже брал участие в фестивале, да? Тоже брал, он тоже стал героем моего интервью, я с удовольствием. Я очень люблю наблюдать, как он модерирует встречи, потому что у него очень быстрые редакторские мозги, он очень красиво себя ведет в качестве модератора. Он может себе позволить в силу интеллекта занять ведущее просто положение вот в этом мероприятии всем, но он всегда дает слово и как можно лучше представляет своего собеседника. И как можно точнее его направляет. Це один з його талантів. З іншого боку, він блискучий стиліст, може, один з найкращих в сьогоднішній українській літературі. Крім того, він чимало перекладає. І що для мене було так дуже несподівано, перекладає найбільш трагічних авторів 20-го століття, чи при більш трагічні події, і все якось так, ну, на тому рівні, на якому мало хто сьогодні працює. Добре, там взагалі зібралася зовсім непогана компанія, той же пан Петро Рихло. Петро Васильович. Да, він 9-й том вже видав «Селана», чи 10-й? Здається, він казав, що в 20-му році він закінчить своє багатотомне видання. У нього, так, 12 томів він все буде робити. 12, так? Так, 10-й. Спочатку було, йшло мова про 10.
12 томов. Я вже для нього Цилан написав ще декілька томів. Але ж це, я пам'ятаю, коли він починав цей проєкт, я його запитав, ти зібрав велику команду, щоб перекладати? Він так опустив голову, сказав, ні, я думаю, що я буду сам перекладати. Я кажу, скільки ж на це піде часу? Він скаже, скільки піде, стільки. Я думаю, що планую в рік том видавати. Але ж він тримає цей рівень і блискуче тримає. Я думаю, що один з таких великих подвигів в галузі культури. На жаль, у нас якось не дуже оцінюються такі культурні подвиги в суспільстві. Ну, може, не тільки у нас, може, всюди в світі, бо набагато більше цікавлять якісь політичні події чи щось інше, але ж я сподіваюся, що до нього прийде ще така слава, як вона прийшла до Лукаша, чи Поповича, чи Москаленка, чи інших великих перекладачів, які врятували українську культуру в 60-ті, 80-ті роки. Які ще у вас є рубрики? У меня есть рубрика «Вместе», я ее очень люблю. Это рубрика о тех людях, которые делают сообща общее дело. И это они не связаны никакими, как правило, финансовыми интересами. И поскольку у этой рубрики могут быть самые разные герои. Ну, например? Последние были Елена Придувалова, Алексей Аполлонов. Вы понимаете, почему они вместе? Тут совершенно на поверхности, но для меня всегда была загадка, что два сильных художника очень долго живут вместе, они долго-долго в браке с детства, с академии. Ты думаешь, что при этом художественная творчесть? Они оба сильные художники, но как, мне было интересно... Я еще много знаю таких родинных пар, когда оба два героя-художники, да. Но они просто разные, у них отдельные вселенные настолько, что... ну, окей, они мне просто нравятся, мне было любопытно... Цього досить. Лена Киевская художница, Алексей рисует... потрясающие свои истории, то есть там совершенно другое все. Еще я разговаривала с молодыми ребятами из Астани и Одессы в эту рубрику. Они объединились, у них это грамматика организации, они объединились для того, чтобы противостоять забытию фактически. Они устанавливают таблички с последним адресом на домах, из которых людей забрали, увели насильно, убили и так далее. Я пам'ятаю, починався цей проект в Києві, і до мене теж звернулися, запропонували взяти участь в цьому. Я сказав, тоді в нас на всіх будинках, які збереглися, з тих часів будуть ці дошки, бо практично не залишалося будинків, з яких не забрали би людей. Це безкінечна робота. Але ж це дуже важливо. У мене таке бажання спробувати зберегти імена тих, хто загинув в Бабиному Яру. Вірніше, не так імена, як долі. Бо імена так чи інакше збережені. Ну, більша частина чи левова частка. А от хто були ці люди, майже ніхто нічого не знає. Мені здається, що це надзвичайно важливо. Добре, ну і у нас залишилося ще декілька хвилин, про що ви хочете сказати нашим глядачам. І скажіть, де вас шукати, якщо хтось хоче приєднатися, почути, прочитати, подивитися. Мої координати всі, то, як мене знайти, є на сайті, в розділі, там... Називіть сайт. Сайт називається kyivdaily.com.ua. На самом деле, я... Пожелание простое – интересоваться жизнью. У нас, я не понимаю, что у нас не тот уровень ценностей, который позволяет нам заниматься досугом, ходить на выставки и на премьеры там, не только кино, но и спектаклей. Почему? Ну, я много раз слышала, что новости плохие, которые вот до нас доносятся ежедневно, они создают такое нервное напряжение, и людям хочется просто прийти домой и никуда не ходить.
лучше все-таки не нервничать, читать новости с холодным сердцем, а вот с горячим сердцем воспринимать как раз-таки наших родных художников, которые все-таки открывают выставки. Да? Художников в самом широком смысле. Да, читать книги современных писателей, киевских, шире украинских. У нас не так много времени на то, чтобы успеть всех здесь застать. Дякую, дякую. Я згадую фразу, яка мене свого часу вразила в одній з публікацій «Нового міра» часів Твардовського. Тоді він був найпопулярнішим журналом. І там розповідалося про одного з членів редколегії, який, коли комусь було погано, він перший йшов на допомогу. Все робив, що треба. Ну, часто ж це закінчувалося трагічно, смертю, це вже були не такі молоді люди. Закінчувалося, ну, він допомагав, але ж допомога людини може полегшити життя хворій людині, але ж врятувати не часто вміє. Але ж після того він повертався до життя і робив так багато, як ніхто інший. Отже, не можна жити, тільки повернувшись назад, тільки історією. Треба жити сьогоденням, яке, ну, яке надзвичайно цікаво. Я думаю, що цьому вчить і Набоков в книзі «Дар», і Сковорода в своїх текстах, і багато, і той же Сільвестров, якого ми згадали. Отже, не будемо закривати очі на трагічні і проблемні речі, але ж будемо і шукати світло і радість цього життя. Дякую дуже. І хочу нагадати, що наша гостя сьогодні – Вікторія Федоріна, яка розказала про свою багатогранну діяльність. До зустрічі. Дякую.